Ну, я вже не знаю, що з ним робити. Він гниє і гниє. Можливо, це допоможе? Ні, це погана ідея. Гаразд, є інша ідея, але для початку я представлюся. Це мисливці за бусами. І сьогоднішній наш гість – це Mercedes Vario 97-го року, мотор 4.3. Взагалі, автобус має хороший технічний стан, крім кузовної частини. Тобто, те, що нам і підходить. You about it, you're in defense mode. Whoa-oh-oh-oh-oh. How can we work on ourselves when you say no? Whoa-oh-oh-oh. I'll never go on like this, so don't you think you got me up yet? I can't seem to deal with this. You try so hard to pull me in. Мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза ж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Після традиційного обрізання ми використали маніпулятор для підйому кузова, котрий у нас залишився. Але Mercedes не хотів одразу розлучатися з кузовом. Тому, взявши всі потрохи болгарку, черканули в потрібних місцях. I'll never go on like this, so don't you think you got me up, yeah. I can't seem to deal with this, you try so hard to pull me, pull me. До речі, вся комплектація кузова залишилась, і там є багато чого цікавого. Тому якщо вам щось потрібно, телефонуйте. Чи є у вас рекомендації з попереднього місця роботи? Ну як же? Рекомендували шукати нову роботу. Далі ми вирушили на наступний етап, це ремонт кабіни, де нас чекав сюрприз. Ну і, звичайно, тут ось така прекрасна картина, що довелося повністю зрізати всю частину. І це на кожній стороні. І, відповідно, ремставки на Варіо знайти майже неможливо, тому довелося виготовляти їх власноруч. Далі ми розпочали виготовляти спальник і плавно ми переходимо на малярку.
Так. Мерседес Варіо у нас їде на обшивку салону, тому через 2-3 дні ви побачите, як буде виглядати салон. Мерседес Варіо – процес обшивки спальника. І не тільки. Ось так це все чудово виглядає. Тут у нас такий добрячий слой. Буде дуже тепло. Можна, в принципі, і вирушати на Антарктиду. І ви в цій кабіні не замерзнете. Ай-яй-яй, Mercedes Vario. Королівська обшивочка. Ну, вже трошки тут натоптав. Нічого страшного. Ну, взагалі так трохи погано видно, тому що знаходжуся в темряві. Але коли на сонці буду, то сфотографую вам і зроблю тут вставочку. Також тут частково обшили панель і деякі також деталі, щоб вони не випадали. А тут у нас телевізор. Ну, взагалі тут потрібно його ще добряче так вимити зсередини. Ну і так ми його утеплили, що прям, я не знаю, це зимою буде жарко. Завантажили ми підрамник. Ось так це все виглядає. Максимально його впритик до сидіння і трошки впирає в сидіння його так, щоб там не скакав хвіст. Зараз вирушаю на бершет і ним вже буде займатися маляр. Ось так це все виглядає зі сторони. Як виїжджав з території, то трошки так відчув, як сидіння підпригує. Тому буду їхати помаленько. Помаленько якось буде. Якось буде. Розвантажили підрамник. Зараз будемо його очищати і далі вже обробляти та фарбувати. Платформа малювалася автомобільною мерседесовською фарбою, а спойлер – лаком, тому коштів на обробку та фарбу в нас пішло достатньо. Так, друзі, змінив локацію, тому що на іншій локації якось було шумно і було неможливо знімати. У нас тут річка, ось дерева. І розповім вам про автомобіль. Що це та хто це? Це Mercedes Vario 97-го року, мотор 4.3, коробка 6-ступка. Він у нас йде на пневмоході, платформа у нас 5.50 на 2.20, укомплектована відбійниками, з іншої сторони ящик і, звичайно, лебідкою на 6,5 тонн. Платформа у нас виготовлена на основі підрамника, тому платформа дійсно потужна.
Все, що потрібно було зробити по автомобілю, ми зробили. Тобто, все, що потрібно було замінити, ми замінили на нові запчастини. Тому евакуатор повністю обслуговуваний від А до Я. Тому можна одразу в рейс на Гаваї. І йдемо до салону. У нас там, як завжди, багато обшивочка. Ось так він у нас виглядає. Обшита спалочка. Є, до речі, телевізор. І, звичайно, хороша віброшумоізоляція, що ви навіть не замерзнете в Антарктиді. Тому ось виходить такий п'ятизірковий готель. Та гаразд, друзі. Я тут ось ліг в повний зріст. Мій зріст 1,80 м, і в мене приблизно тут ще залишається сантиметрів 6. Тому тут так доволі багато місця. І відкриваю я шторку, і в нас тут телевізор. Можна дивитися всякі фільми, але залишилось його лише підключити. Ось так у нас виглядає спалочка. Знімаю під підсвітку, не знаю, чи добре видно. І також у нас тут ще обшиті деякі елементи. Ну, комплектом тут би ще не завадило б обшити потолок, тому що він такий трошки бруднуватий, його потрібно відхімчистити. Але щоб просто його зняти і повністю обшити, ну, просто оце все потрібно знімати. Тобто тут потолок як в літака, це б зайняло б, напевно, б зо два дні. Тому, в принципі, він також тут пасує до синього телевізора. І ціна такого щастя – 15 тисяч доларів. Я не знаю, чи він ще буде в наявності, коли я викладу це відео, але все-таки можете зателефонувати та запитати. Щось можемо під вас підібрати. Якби ви його придбали в нас в процесі, тобто коли він у нас був обрізаний, приїхали, подивилися, дали задаток, то він вам би став би ось в такому вигляді під ключ за 12,5 тисяч доларів. Тому в процесі купувати у нас евакуатори вам буде значно вигідніше. Ну і в принципі, що вам ще розповісти по даному автомобілю? Начебто все і розповів. Ага, ще в нас основні параметри. Вантажопідйомність 3 тонни. Та 630 кілограм. Пробіг тут 755 тисяч 512 кілометрів. І там 500 метрів ще, десь так. Ну, тобто, поки я додому доїду, то ще можете додати плюс 3 кілометри. Ну і, в принципі, роботи ми виконали дуже багато. Я прям не можу і все згадати, можливо, щось згадаю, то залишу вам тут такий списочок, що ми зробили по даному автомобілю. Тому, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я помчав на Антарктиду. Бувайте!